Мовою ультиматумів говорити не вдасться. В мерії замість підвищення тарифів приватним перевізникам хочуть придбати комунальні автобуси. Принаймні з такою заявою виступив Марцінків. Він доручив тролейбусному депо і фінансистам опрацювати можливість купівлі транспорту у лізинг. Ця процедура не вимагає схвалення антимонопольного комітету. Відтак є досить швидкою. За попереднім задумом мера, 40 нових автобусів можна запустити на 3 найпопулярніші маршрути міста. І тоді подивитися, як на це відреагують перевізники. От 3 вам маршрути дамо, і вони завиють. Каскад Пасічна, Пасічна БАМ, БАМ Позитрон. От працюйте цих 3 маршрути, подивимося, що вони роблять. Купимо 40 автобусів і подивимося, що вони зроблять. За словами посадовців, незважаючи на бажання перевізників підвищити тариф до 5 гривень, їхні послуги не покращуються. Зокрема, останнім часом чиновники зафіксували 18 негативних звернень франківців лише на одну з таких фірм. Йдеться, зокрема, і про 22-й маршрут. По кожному факту порушення управлінню транспорту і зв'язку доручили провести окреме розслідування.